Дім. сад город. Троянди особливі квіти і стійкіші, ніж здається, на перший погляд. Листопад густо натрусив жовтим і червоним, а вони все цвітуть на тому осінньому фоні, незважаючи на нічний холод і перші обережні дотики приморозків. Вітаю слухачів! З вами Євдокія Тютюнник. І скажу вам, що троянди час зупинити, підготувати до зимівлі, хай не витрачають на марне сили. Отже, якщо ви не встигли зробити обрізку раніше, то проведіть її за кілька днів до того, як укрити троянди, щоб зрізи підсохли, або обробіть зрізи зеленкою чи вугіллям, тоді можна буде вкривати троянду відразу. Обріжте бічні пагони на штамбі, а якщо є коренева поросль від підщепи, виріжте її якомога ближче до коріння. Крон штамбової троянди восени краще не обрізати. Можна тільки зробити санітарну обрізку. Проводити обрізку перед укриттям варто, коли температура вже не підіймається вище 10 градусів за цельсієм. Обріжте з рослини все листя, бутони, квітки. Не варто робити обрізку, поки ще досить тепло. Це може стимулювати пробудження бруньок. Якщо крона штамбової троянди щеплена чайно-гібридними сортами троянд, то її обрізають досить низько, залишаючи до 30 сантиметрів пагонів. А якщо у вас щеплення плетистих ґрунтопокривних троянд із довгими пагонами, то краще відкласти обрізку на весну. Видаляють тільки незрілі та травмовані кінчики. Якщо ви вирощуєте троянди у контейнерах, то все, що вам знадобиться для їх зберігання. Це льох або засклена тераса. При зберіганні штамбової троянди взимку в льосі вам потрібно буде тільки стежити за тим, щоб ґрунт був злегка вологим. Досить буде одного поливу 2-3 рази на місяць. Якщо ви поставите діжки з трояндами на терасі, то температура там не має опускатися нижче 10 градусів за цельсієм. Щоб уникнути промерзання земляного кому та місця щеплення, обмотайте діжку мішковиною або обкладіть пінопластом. А верхню частину рослини обмотайте агроволокном. Перед тим як прибирати троянду на зберігання, обріжте все листя та бутони і можете бути спокійними за своїх красунь. Перед тим, як займатися укриттям, обробіть троянду коктейлем з фунгіциду та інсектициду для профілактики хвороб та ураження шкідниками. Це потрібно робити заздалегідь ще при плюсових температурах повітря. Є різні способи укрити троянди на зиму, приміром, вертикальний. При цьому способі штамб не пригинають. Він підходить для затишних, прикритих від вітру місць посадки та зон із м'як. Такими зимами і хорошим сніговим покривом. Якщо штамб нижчий за 80 см, то цей спосіб вам також підійде. Зробіть підгортання землею приблизно на 20-30 см. Штамб можете обмотати агроволокном, мішковиною або іншим укривним матеріалом у кілька шарів. Крону штамбової троянди перед укриттям потрібно акуратно зібрати та стягнути шпагатом, щоб вона була більш компактною. Кною корону можна обмотати щільним агроволокном або закутати у спеціальні мішки для укриття рослин, які можна купити в садових центрах. Перед тим як закутувати крону, вкладіть всередину неї лапник, опале листя. Це робиться для того, щоб проміжки між гілками були максимально заповнені. А потім закріплюйте зовні покривний матеріал. Так вона перезимує краще. Якщо зими у вас суворі, а місце посадки штамбової троянди відкрите всім вітрам, то над укриттям лапником зробіть ще одне. Поставте над трояндою дуги, як для парника, та укрийте всю конструкцію агроволокном або мішковиною у кілька шарів. Навесні, коли прийдуть перші відлиги, верхнє укриття можна зняти, а окучку та лапники з крони знімають після закінчення заморозків. Вкривайте штамбову троянду ретельно, і ця королева квіткового світу буде обдаровувати вас світінням все наступне літо. Нехай ваші квіти радують вас красою, Дім, сад, город.